Протирадіаційне укриття облаштовують у Тернопільському професійному коледжі з посиленою військовою та фізичною підготовкою. У сховищі є 14 кімнат. Наразі облаштували 2 аудиторії, щоб під час повітряних тривог продовжувати навчання. Загалом у сховищі одночасно можуть перебувати 740 людей, розповідає заступник начальника коледжу Микола Єрьоменко. До початку повноштабного наступу російських військ ми вже на той час задумались про ці всі питання і почали робити тут ремонт. І за ці часи вже ми з кожним роком удосконалюємо його. За словами Миколи Єрьоменка, в коледжі навчаються 352 студенти та працюють 93 працівники. От у нас, можете тут бачити, заложені ці мішечки, які мають в собі туалетне приладдя, засоби особистої гігієни, продукти харчування, термін придатності на всіх продуктах харчування тут до 26-го року. Є запаси питної води, і відповідно під час перебування в цьому сховищі можна це робити якісно безпечно. Курсанти військового коледжу, з якими ми поспілкувалися, кажуть, під час повітряної тривоги спускаються в укриття. Тільки лунає повітряна тривога, нас всі збираються на нашому плацу. І всі групами спускаємося, і сидимо, поки воно не закінчиться. Як лунає повітряна тривога, ми всіма групами спускаємося у бомбосховище. У нас є доступ до інтернету, зв'язку. Якщо перебувають ще уроки досі, то ми на них можемо бути. Під час повітряної тривоги ми можемо сюди спускатися, поки вона триває, або на уроки. Сховище збудували разом з коледжем у 1960-х роках, розповідає Микола Єрьоменко. Його площа 502 квадратних метри. У ньому є санвузли і водопостачання. Укриття має 2 входи. Протизарядна ракетна гусениця вентиляція, яка на сьогоднішній день була відновлена, встановлена вже нового зразка. Ви тут бачите, яка вона сучасна, вона забезпечує приплив чистого повітря. За словами Миколи Єрьоменка, ремонт укриття планують завершити до 1 вересня. Начальник інженерно-технічних заходів пожежно-рятувальної служби області Станіслав Ганич розповів, в області є 1668 укриттів, з них 1133 найпростіші укриття, 66 сховищ та 469 протирадіаційних укриттів. Протирадіаційне укриття захищає людей від іонізуючого випромінення десь в 90%. Перших факторів ізотопного випромінення. На жаль, споруди, найпростіше укриття, вони не дадуть такого захисту, тому що найпростіше укриття – це можуть бути цокольні приміщення, найпростіше укриття – це можуть бути автомобільні стоянки підземні, але в них немає ні герметизації, в них немає ні каналізації, ні водопостачання. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.